Вітаю, Мальво! Зараз я знаходжуся біля очисних споруд Львівводоканалу. Саме тут вчора ввечері і стався прорив мулових полів. За нашою інформацією, це трапилося ближче до ТЕЦ-2. Наразі на територію потрапити ми не можемо. Тут весь час ходить охорона, нас не впускають. Тут можемо побачити, проїжджають ось такі вантажені автівки, деякі навіть ми побачили були з мулом. Також зазначу, що сюди зранку приїжджала екоінспекція. Вони відібрали проби ґрунту та води і попередні аналізи вже обіцяють повідомити за тиждень. Поки результати невідомо, мешканці турбуються, адже впевнені, що саме ці нечистоти могли потрапити до річки Полтви, а також у поля. Вона дала тріщину, тобто із неї почали витікати ці всі речі, які переробляють з очистки, витягують і звозять сюди. І вони почали текти, витікати в Полтву, розтікатись по всій території, вплоть до там рухатись до Мурована, до Сороків, в ту сторону. Тож, якщо це поле є в близькості до Полти, воно є на березі Полти. Ви що думаєте, що ґрунтові води не падають і воно не тече в ґрунтові води? Аж далі ж і люди живуть. Працівники ж Львівводоканалу нас запевнили, ніякої екологічної катастрофи в цьому не бачать, адже мінімальні витоки нечисто таки трапляються. Ніякого витоку, який би призвів до екологічної ситуації, до погіршення екологічної ситуації, до масштабного впливу на річку Полтва не було. Ми зараз проводимо роботи по нарощенню обваловки, аби не трапилося якогось витоку у час, коли падають дощі, коли переповнюються мулові карти. Те, що це є проблемою для нас, так, проблемою є. Те, що ми цим займаємося, займаємося. За нашою інформацією, цех по очистці мулу вчора взагалі не працював, сьогодні на 30% таки відновив роботу. Також зазначу, тут швидкоруч укріпили дамбу, проте, за словами мешканців, вона знову дала тріщину і витоки продовжуються. Також зазначу, цю ділянку на Пластовій 13 поблизу очисних споруд місцева влада розглядає як найкращу для будівництва сміттєпереробного заводу. Проте мешканці виступали неодноразово проти, кажуть, ця ділянка їм не може підходити, адже поблизу знаходиться дуже багато підприємств, які несуть шкідливий вплив довкілля, а також очисні споруди знаходяться в аварійному стані. Студія.